Ой, тітонько Полі, будь ласка, не робіть цього. Не робити? Залишити? А як же? І міс Полі, докладаючи зусиль, щільно пригладила всі кучерики. О, Боже, ви ж були такі гарні, ледь не плакала Полянна, дибаючи до дверей. Унизу лікар чекав на неї у кабріолеті. Я приписав тебе своєму пацієнтові, і він загадав мені привести приписані ліки, повідомив лікар. Ти поїдеш? Ви маєте на увазі поїхати до аптеки? непевно перепитала Поліанна. Я часто ходила до аптеки за дорученням жіночої допомоги. Лікар, всміхаючись, заперечно похитав головою. Не зовсім. Мене прислав містер Джон Пендлтон. Він хоче побачитися з тобою сьогодні, якщо, звичайно, на те буде твоя ласка. Дощ якраз припинився, і я поїхав по тебе. Ну що, ти їдеш? Я обіцяю, що до шостої години ми повернемося. З величезним задоволенням, зраділа Полянна, я миттю, лише запитаюся дозволу в тітоньки полі. Невдовзі вона повернулася, тримаючи в руках капелюшок. Обличчя її було дещо стурбованим. Тітонька була проти? несміливо поцікавився лікар, коли вони рушили. Та ні, навпаки, зітхнула Полянна. Мені здалося, що вона хотіла, або я вже поїхала. Дуже хотіла. Полянна знову зітхнула. Так, мені здалося, що вона не хотіла мене бачити. Розумієте, вона відповіла «А вже ж, а вже ж, їдь мерщій, було зробити це раніше. Лікар всміхнувся кутиками губів. Очі залишилися серйозні. Деякий час він їхав мовчки, а тоді, вагаючись, запитав Скажи мені, будь ласка, це, бува, не твою тітоньку? Я бачив у вікні солярію, коли під'їздив сюди? Поляна глибоко вдихнула. Так, у тому здається, і весь клопіт. Розумієте, я її вбрала у чудову мережевну шалю. Яку знайшла на горищі, зробила зачіску з трояндою. Вона така краля. Вам також здалося, що вона була мила. З хвилину лікар не відповідав, а тоді заговорив так тихо, що Полянна ледве розчула слова. Так, Полянно, я вважаю, що твоя тітонька краля. Справді. Ой, я така рада, я скажу їй, задоволено кивнула дівчинка. Напродив лікар раптом запротестував ні завіщо». «Поліанна, я змушений буду просити тебе не говорити їй нічого. Чому, лікарю Челтон? Чому ні? Мені здається, що ви були браті, але вона може не зрадіти, перебив лікар. Полянна з хвилину обмірковувала його слова. Може, ви маєте рацію, зітхнула вона. Я згадала, вона втекла, бо помітила вас, а потім дорікала мені, що ви побачили її в такому вигляді. Я так і думав, ледь чутно ствердив лікар. Але я не розумію чому не вгавала Полянна. Вона ж була така гарненька. Лікар не відповів. Він взагалі не зронив більше ні слова, доки вони не під'їхали до Великої Кам'яниці, де зі зламаною ногою лежав Джон Пендлтон. Просто як у книжці. Цього разу Джон Пендлтон зустрів Полянну усмішкою. Ну, міс Полянно, як на мене, ви надзвичайно вибачлива особа, якщо погодилися завітати до мене знову. Що ви, містер Пендлтон, я з превеликою радістю приїхала до вас, і я справді не розумію, чому мало б бути інакше. О, знаєш, я повівся брутально, і тоді, коли ти так люб'язно принесла мені холодець, і тоді, коли ти знайшла мене в лісі зі зламаною ногою. Між іншим я тобі так і не подякував за це. Адже навіть ти визнаєш, що вчинила дуже шляхетно, відвідуючи мене після такої нечемної поведінки. Поляна розхвилювалася. Але ж я була рада, що знайшла вас. Ні, не тому, що ви зламали ногу, швиденько виправилася вона. Джон Пендлтон усміхнувся. Я розумію. Твій язик іноді випереджає твої думки, чи не так, місь Полянно. Однак я вдячний тобі і вважаю тебе дуже сміливою дівчинкою, бо ти змогла зробити те, що зробила. А ще я хочу подякувати тобі за холодець, невимушено додав він. Вам смакувало? поцікавилася Полянна. Дуже. А сьогодні ти нічого не принесла такого, що твоя тітонька полі мені не посилала, ховаючи усмішку, запитав він. Гості знітилася. Ні, сер. Дівчинка завагалася, тоді продовжила з більшим запалом. Пробачте, містер Пендлтон, я не хотіла вас образити, коли сказала, що тітонька Полі не посилала вам холодець. Запала мовчанка. Джон Пендлтон більше не усміхався, а дивився поперед себе кудись уперед. Зрештою, це пусте. Я покликав тебе не для того, щоб нудити світом. Послухай там, у бібліотеці, у великій кімнаті з телефоном, де ти була, ти побачиш різьблену скриньку на нижній поличці в книжковій шафі, тій, що зі скляними дверима, в кутку, біля каміна. Тобто вона там, якщо це нестерпна покоївка, не попорядкувала. Принеси її сюди. Вона важка, але не настільки, щоб ти не змогла її підняти. О, я дуже сильна, весело ствердила Поліанна, схоплюючись на ноги. За хвилину вона повернулася зі скринькою. Наступні півгодини були для Поляни схожими на казку. У скринці було повно скарбів, фантастичних речей, які Джон Пендлтон роками збирав під час подорожей, і про кожну річ існувала захоплююча історія чи це був комплект вишуканих різьблених шахових фігурок з Китаю, чи маленький жадитовий бовван з Індії. Коли Поліанна почула історію про Бована, вона замріяно прошепотіла можливо, і справді краще взяти на виховання маленького хлопчика з Індії, який вірить, що Бог сидить у цій ляльці, ніж піклуватися про Джемі Біна, який знає, що Бог живе на небі. Але як би, як би мені хотілося, щоб вони піклувалися не лише про індійських хлопчиків, але й про Джемі Біна теж. Джон Пендлтон ніби й не почув. Раз по раз його погляд линув у нікуди. Але потім він повертався до реальності, брав до рук наступну дивовижу і розповідав її історію. Безперечно, цей візит склався дивовижно, але ще задовго до кінця Поляна збагнула, що говорили вони не тільки про чудові речі з різьбленої скриньки. Вони розмовляли про Ненсі, про тітоньку Полі і її щоденне життя, навіть про давнє життя і домівку в містечку на далекому заході. Коли поляні треба було вже збиратися додому. Завжди суворий містер Пендлтон звернувся до неї незвичним тоном. Дівчаточку, промовив він, я хочу, щоб ти якомога частіше приходила до мене. Обіцяєш? Я зовсім самотній, і ти мені потрібна. Є ще одна причина, і я тобі про неї скажу. Минулого разу, коли я дізнався, хто ти така, я хотів, щоб ти ніколи більше сюди не приходила. Ти нагадала мені про те, що я довгий час намагався забути. Тож я сказав собі, що я не хочу тебе бачити більше, і я вперто відмовлявся, хоча лікар неодноразово пропонував запросити тебе. Але з часом я зрозумів, що хочу тебе бачити, і коли я тебе не бачив, я все яскравіше пригадував те, що так довго намагався забути. І тепер я хочу, аби ти приходила. Згода? Звичайно, містер Пендлтон, видихнула Поліанна. І в її очах засвітилося співчуття до цього чоловіка з сумним обличчям, що лежав перед нею, відкинувшись на подушки. З величезним задоволенням, повторила вона. Дякую. лагідно відказав Джон Пендлтон. Після вечері Поліанна, сидячи на задньому ганку, розповідала Ненсі про чарівну різьблену скриньку містера Пендлтона і про її неймовірний вміст. Подумати тільки, зітхала Ненсі. Він показував вам усе і розповідав різні історії? І це сердитий Джон Пендлтон, який слова зайвого ніколи не скаже. Так, але він зовсім не сердитий Ненсі, це лише зовні так здається, кинулася захищати його Поліанна. Я не розумію, чому всі так погано про нього думають. Аби ж тільки вони його знали. Навіть тітонька Поля його недолюблює, розумієте, вона не хотіла посилати йому холодець, а потім злякалася, коли дізналася, що він знає, що це вона не посилала. Можливо, вона не вважає турботу про нього своїм обов'язком, стинула плече Маненсі. Але мені не тями, як ви, міс Полянно, припали йому до душі. Ви тільки не ображайтеся, але такі, як Пендлтон, ніколи не звертають на дітей уваги. Ущасливлена Полянна всміхнулася. Одначе ж він таки запросив мене, заперечила Полянна, хоча довгий час взагалі не хотів мене бачити. Він сам зізнався, що був час, коли йому хотілося забути про мене, бо я йому нагадувала щось таке, про що він волів не згадувати. Але потім. Що, що? схвильовано перебила її Ненсі. Він вам сказав, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він волів забути? Так, але потім. А що саме він хотів забути? настирливо допитувалася Ненсі. Він не сказав мені про це, він тільки сказав, що це було щось. Ось вона, таємниця. З побожним трепотом прошепотіла Ненсі, тому ви й припали йому до душі. Ой, міс Поліанно! Речі, лиха ти година, ніколи б не подумала, що речі, про які пишеться в книжках, можуть відбуватися просто у тебе під носом. А ти весь час і гадки про них не маєш. Ану, розкажіть на мені ще раз усе, все, що він вам сказав, міс Поліанно, дорогенька. Тепер не дивно, не дивно. Але ж я першою до нього звалась, вигукнула Полянна. І він не здогадувався, хто я, доки я не принесла йому холодець із телячої ніжки, і не проговорилася, що це тітонька Полі не посилала йому. Раптом ненці скочила на ноги і аж сплеснула руками. Ну, звісно, як і раніше не здогадалася, Міс Полянно, я все знаю, переможно вигукнула вона, а за мить знову сиділа біля полянни. А тепер зосередьтеся, подумайте і скажіть відверто, збуджено допитувалася вона. Він сказав вам, що не хоче вас бачити після того, як дізнався, що ви не бога Міс полі, так? Так, я сказала йому про це тільки минулого разу, а сьогодні він мені зізнався. Я так і думала, тріумфувала Ненсі, і міс Полі не хотіла посилати йому холодець. Ні. І ви сказали йому, що тітонька не посилала холодець. Так, я ж. І він раптом почав поводитися дивно і розкричався після того, як дізнався, що ви не бога міс Полі, чи не так? Так, він справді поводився дещо дивно через той холодець, визнала Полянна і замислилась. Ненсі зітхнула на повні груди. Все співпадає. А тепер слухайте. Містер Джон Пендлтон був закоханий у міс Полі Гаррінгтон, натхненно виголосила вона, крадькома озираючись. Але ж Ненсі, це неймовірно. Вона ж його зовсім не любить, заперечила Поліанна. Ненсі кинула на неї насмішкуватий погляд. Звичайно, не любить. Вони ж посварилися. Поліанна не йняла віри, а щаслива Ненсі налаштувалася оповідати. Послухайте сюди, якраз перед вашим приїздом. Містер Том розповідав мені, що міс Полі колись мала коханого? Я не повірила. Уявіть собі, вона і коханець. Але містер Том сказав, що вона таки мала, і він досі живе в нашому містечку. І тепер я розумію, що це Джон Пендлтон, оце і є таємниця в його житті. Отож він і замкнувся в кам'яниці і ні з ким не хоче розмовляти, і поводився дивно, коли дізнався, що ви не бога міс Полі. Хіба він сам не визнав, що ви нагадуєте йому щось таке? Про що він не хоче забути? Що це може бути ще, як не міс Полі? І вона теж сказала, що не хоче посилати йому холодець. Міс Поліанно, тут усе ясно, як божий день. Ой. видихнула Поліанно, округливши очі. Але якщо б вони кохали одне одного, вже могли б і помиритися? Вони ж стільки часу прожили зовсім самотніми. Уявляєте, яка це буде радість, якщо вони помиряться? Ненсі презирливо чмихнула. Мені здається, ви абсолютно не знаєте закоханих, міс Поліанно. Ви ще не доросли до цього. Як на мене, якщо і є на світі люди, які найменше придатні для того, щоб грати у вашу гру в радість, то це двійко посварених коханців. Він завжди суворий, як стій. Вона. ненсі раптом рвала, згадавши, з ким і про кого вона веде мову. А тоді раптом захихотіла. Ото вже, міс Поляну, було б на що подивитись, якби ви їх навчили таки грати у вашу гру. І вони помирилися б. Але земле моя, от би люди витріщалися, коли б побачили міс Полі і його. Але це не витанцюється. Поляна не відповіла, але коли вона незабаром увійшла до будинку, обличчя в неї було дуже замислене. ПризМИ. Спливали теплі серпневі дні. Полянна вчащала до великого будинку на Пендлтонському пагорбі. Щоправда, особливого успіху в своїх відвідин дівчинка не бачила. Він, начебто, й хотів її бачити і завжди посилав по неї, але при ній не почувався щасливішим. Принаймні так гадала Поліанна. Ні, він розмовляв з нею і показував багато дивних і чудових речей книжки, картини, антикваріат. Але він уголос висловлював невдоволення власною безпорадністю і обурення порядкуванням у його будинку непроханих служників. Єдине, що його втішало, це розповіді Поліанни, і дівчинка говорила й говорила. Вона полюбляла говорити, але постійно боялася гратися в радість? Двічі вона заводила про це мову, але доходила тільки до слів татка. Джон Пендлтон одразу переводив розмову на іншу тему. Поліанна тепер не сумнівалася, що Джон Пендлтон був колишнім коханцем міс Полі, і вона з усією силою любові, відданості, бажала принести щастя в їхнє безбарвне, самотнє життя. Однак дівчинка не уявляла, як це зробити. Вона розповідала містеру Пендлтону про тітоньку, і він слухав її. Іноді ввічливо, іноді роздратовано, часто з глузливою посмішкою на стулених вустах. Поліанна розповідала тітонці про містера Пендлтона, радше намагалася, бо та її майже ніколи не слухала і завжди знаходила іншу тему для розмови. Подібна реакція була й тоді, коли Поліанна ставала на мову про іншу особу скажімо про лікаря Чилтона. Але останнє Поліанна списувала на те, що тітонці й досі незручно від того, що лікар Чилтон. Помітив її в солярії з трояндою в зачісті і мережевною шалою на плечах. Але з часом Полянна відзначила, що тітонька має до лікаря особливе упередження. Такі підозри в неї з'явилися після того, як вона одного разу змушена була сидіти вдома через сильну застуду. Якщо тобі до вечора не покращає, я пошлю по лікаря, промовила тітка. Справді, тоді мені погіршає, з бульканням в голосі сказала Поліанна. Я буду рада, якщо лікар Чилтон приїде оглянути мене. І тут її здивував вираз обличчя тітоньки Полі. Я мала на увазі не лікаря Чилтона, Поліанно, він не наш родинний лікар. Якщо погіршає, я покличу лікаря Ворена. Поліані не погіршало, і лікаря не кликали. Я рада, повідомила увечері Поліанна Тітці. Звичайно, я люблю лікаря Ворена, але лікаря Чилтона я люблю більше. І він образився б, якби я його не покликала. Він же не винний, тітонько Полі, що нагодився тоді, коли я вас так гарно причепурила, задумливо промовила вона. Годі, Поліанно, я не збираюся обговорювати лікаря Чилтона або його почуття. рішуче дорікнула міс Полі. З хвилину Поліанно розглядала міс Полі похмурими очима, а тоді зітхнула. А ви знаєте, тітонько Полі? Мені так подобається, коли у вас щічки пашіють, як зараз. А ще більше мені подобається робити вам зачіску. А давайте. Ну чому, тітонько, Полі? Але міс Полі була вже ген де в коридорі. Наприкінці серпня Полянна в черговий раз прийшла вранці відвідати містера Пендлтона. У кімнаті вона вражено зупинилася. На подушці палахкотіли яскраві, блакитні, золотисті, зелені смужки, оторочені червоним і фіолетовим. Від захвату вона завмерла на порозі. Ой, містер Пендлтон, у вас веселчені дітки. Справжня веселка завітала до вас у гості. вигукнула вона і аж сплеснула в долоні. Ой, яка краса, але як вона зайшла сюди, викрикувала Поліанна. Джон Пендлтон похмуро розсміявся. Йому зранку було непереливки. Ну, гадаю, вона зайшла через фаустоване скло термометра на вікні, стомлено сказав він. Сонце не мусить падати на нього, але вранці буває. Але ж як гарно, містер Пендлтон, сонечко такі чудеса робить. Ова! Якби я мала такий термометр, я тримала б його цілий день на сонці. Тоді він був би ні на що, розреготався чоловік. Якщо термометр увесь час висітиме на сонці, не можна взнати, холодно на дворі чи спекотно. Байдуже. Вихопилася в поліанни, котра зачаровано дивилася на сяйву барвистих смужок на подушці. Кого це обходить, якщо у вас у кімнаті живе веселка? Чоловік розреготався, він з цікавістю дивився на захват поліанни. Раптом щось спало йому на думку. Він торкнув дзвіночок біля себе. Норо, сказав він, коли літня служниця з'явилася в дверях. Принесіть мені один великий мосяжний свічник з камінної полиці у вітальні. Слухаю, сер, пробурмотіла жінка, вражено позираючи на нього. За хвилину вона повернулася, і коли йшла до ліжка, її ходу супроводжував мелодійний подзвін це грали призматичні підвіски старовинного канделябра. Дякую, поставте його на стійку, наказував чоловік. Тепер візьміть мотузку і зачепіть її за раму підйомного вікна. Опустіть раму, закріпіть мотузку з іншого боку. Ось так. Дякую, мовив він. Коли служниця виконала його прохання. Коли вона вийшла з кімнати, він усміхненими очима подивився на зачудовану Поліанну. Поліанно, подай мені, будь ласка, свічник. Вона подала його обіруч. Містер Пендлтон почав знімати і викладати підвізки, і скоро дюжина їх лежала рядком на його ліжку. А тепер, моя люба, візьми й почепи їх на мотузку, яку закріпила на вікні нора. Якщо ти справді хочеш оселитися у веселці, гадаю, нам вдасться зробити для тебе домівку веселку. Поліанна ще тільки вішала третю підвіску на залитому сонцем вікні, як вона все зрозуміла. Від хвилювання у неї тремтіли пальці, але нарешті вона впоралася, відступила і аж скрикнула від захоплення. З похмурої відпочивальні утворилася казкова країна. Скрізь танцювали блискітки, червоні, зелені, фіалкові, жовтогарячі, золотаві й блакитні. Стіни, підлога, меблі і навіть ліжко були охоплені вогненним виром кольору. О, яка краса! видухнула Поліанна і раптом засміялася. У мене таке враження, що сонечко спеціально прийшло до нас погратися в цю гру, ге? запитала вона, зовсім забувши, що містер Пендлтон нічого не знає про її гру і не розуміє, про що йдеться. Шкода, що в мене такого нема. Я дала б їх тітоньці Полі, і місі Сноу і ще багатьом. Мені здається, вони теж були раді. Навіть тітонька Полі зраділа б, якби вона жила в такій веселці, і дозволила б собі хоч раз грюкнути дверима. Як ви гадаєте? Чоловік розсміявся. Ну, наскільки я пригадую твою тітоньку, місь Полянно, то їй потрібно щось вагоміше за кілька підвісок у сонячний день, щоб вона дозволила собі грюкати дверима і радіти. Але скажи мені, про яку гру ти торочиш увесь час? Полянна уважно подивилася, тоді глибоко вдихнула Я ж зовсім забула, що не встигла нічого вам розповісти про мою гру, та поясни мені все врешті решт. Цього разу Полянна розповіла йому все від початку до кінця, починаючи з милиць, які прислали їй замість ляльки. Розповідаючи, вона не споглядала на нього. Очі її були прикуті до танцю барвистих вогників, від призматичних підвісок, що погойдувалися на осонценому вікні. Ось і все. зітхнула Полянна, закінчивши оповідь. Тепер ви розумієте, що я мала на увазі. Коли сказала, що сонечко теж гратиметься в цю гру, запанувала тиша. Її порушив невпевнений голос, що линув від ліжка. Можливо, але як на мене, Поліанну, то ти краще за всі призми разом узяті. Ой, я ж не вмію перетворювати сонячні промені на ці чудові червоні, зелені та пурпурові вогники. Справді, усміхнувся чоловік. Полянна глянула на нього. І здивовано помітила, що очі в нього були вологі. Так, підтвердила вона, а тоді додала із сумом. Я боюся, містере Пендлтон, що мені сонечко взагалі не може нічого зробити, хіба що веснянки. Тітонька Полі казала, що веснянки саме від сонця. Чоловік стиха засміявся. Полянна здивовано повернулася до нього, бо сміх був більше схожий на схлипування. Диво та й годі. У вересні Полянна пішла до школи. Попередні іспити засвідчили, що вона добре розвинута як на свій вік. І незабаром полянна стала щасливою ученицею разом зі своїми однолітками дівчатами і хлопцями. Школа подарувала Поліанні нові враження. Не менше вражень було і в школи від полянни, їхні стосунки дуже швидко стали якнайкращими. І Полянна зізналася тітонці, що школа і є справжнім життям. Хоча раніше й були в неї сумніви. Попри радощі нових занять, Полянна не забувала й давніх друзів. Звичайно, багато часу вона їм приділяти вже не могла, але робила що змога. Особливо незадоволеним був Джон Пендлтон. Якось у полудні в суботу він їй сказав про це послухай, Полянно, як ти дивишся на те, щоб переїхати і жити в мене? спитав він, хвилюючись. Бо я тебе майже не бачу. Поляна розсміялася, містер Пендлтон такий кумедник. Я гадала, ви не любите, щоб навколо вас товклися люди, промовила вона. Містер Пендлтон скривився. Це було раніше, доки ти не навчила мене своєї гри. Тепер я навіть радію, що за мною доглядають. Ну, нічого. Ось я скоро одужаю. Але ж насправді ви зовсім не радієте, тільки кажете так, мовила Поліанна, дивлячись на песика, що дрімав біля каміна. Ви ж знаєте, що граєтесь не так, як треба. Знаєте. Обличчя чоловіка раптом споважніло. Для цього ти мені й потрібна, дитино, допомогти у грі, то ти переїдеш? Дівчинка здивовано повернулась до нього. «Містер Пендлтон, ви що, це серйозно? Цілком? Ти мені потрібна. Так переїдеш. У Полянни був розпачливий вигляд. Але, містер Пендлтон, я не можу. Ви знаєте, що я не можу. Я живу в тітонькі полі. Щось таке майнуло в нього на обличчі, чого Полянна негодна була зрозуміти. Він дав волю своїм почуттям. Ти не тільки їй належиш. Може, вона дозволить тобі переїхати до мене? запитав він якомога лагідніше. Тоді ти згодишся? Поліанна замислено звела брови на переніссі. Але ж тітонька Полі була настільки доброю до мене, повільно почала дівчинка. Вона мене взяла до себе тоді, коли у мене не лишилося нікого, крім жіночої допомоги, і. Хвиля болю знову прокотилася обличчям хворого. Але тепер голос його лунав тихо і сумно. «Поліанно, багато років тому я дуже полюбив одну жінку. Я сподівався одного чудового дня привести її в цей дім. Я жив мріями про те, якими щасливими могли ми бути все життя. Так, з жалем мовила Полянна, але я не зміг привезти її сюди. Немає значення чому. Так вийшло, та й годі. Відтепер цей будинок став для мене купою сірого каміння, а не домівкою. Він потребує жіночої руки і серця. Або дитячої присутності, щоб стати домівкою. А в мене ні того, ні того. Тому я прошу тебе переїхати. Полянна схопилася на рівні ноги. Обличчя в неї промінилося. «Містер Пендлтон, ви шкодуєте, що не мали шлюбної жінки в домі? Так, Полянно. О, яка я рада. Тоді все гаразд, зітхнула дівчинка. Тоді ви можете взяти нас обох і все владнається. Взяти вас обох? вражено повторив чоловік. Ледь помітний сумнів промайнув обличчям Поліанни. Ну, звичайно ж, ну, її згоди ще нема, але я впевнена, що вона погодиться, коли ви все їй поясните, так, як пояснили це мені. І тоді ми зможемо разом переїхати. В очах чоловіка відбився жах. Твоя тітонька переїде сюди? Полянна здивовано глянула на нього. А хіба ви хотіли б переїхати туди? запитала вона. Звісно, ваш дім не настільки гарний, але з часом. Полянна, про що це ти? дуже м'яко спитав чоловік. Про те, де ми житимемо, здивовано відповіла Полянна. Я саме так вас зрозуміла. Ви ж самі щойно сказали, що мріяли мати тітоньку Полі за шлюбну жінку, аби тут була домівка. З горла чоловіка вирвався здавлений крик. Він підняв руку. Почав щось говорити, а тоді безсилу впустив її. До вас, лікар, сер, з'явилася у дверях покоївка. Полянна відразу підвелася. Джон Пендлтон гарячково повернувся до неї. Полянно, заради бога, не кажи нічого про нашу розмову. Поки що, благально прошепотів він. Полянна всміхнулася, і на щічках з'явилися ямочки. Звісно, так ніби я не знаю, що ви хочете самі їй про все розповісти. Весело кинула вона через плече. Джон Пендлтон безсило відкинувся в кріслі. Що сталося? питав лікар, міряючи галупуючий пульс пацієнта. Химерна усмішка затремтіла на губах Джона Пендлтона. Здається, забагато тих зміцнювальних ліків, засміявся він, помітивши, як лікар поглядом проведжає невеличку постать Поліанни, яка прямувала додому. Ще більше диво. У неділю зранку Полянна завжди йшла спочатку до церкви, а тоді до недільної школи. А після обід вона часто ходила на прогулянку з Ненсі. І наступного дня, після суботнього візиту до містера Пендлтона, Полянна планувала зробити так само. Але коли вона вертала додому зі школи, її наздогнав у кабріолеті лікар Чилтон, котрий спинив коня і запропонував Я можу підвести тебе додому, Полянно. Мені треба поговорити з тобою. Я спеціально їхав до вашого. Поліанна щасливо кивнула. Так, я знаю, я поїду. Лікар здивовано повернувся до неї. Не знаю, чи я правильно чиню, дозволяючи тобі це зробити, промовив він з блискітками в очах. Здається, ви, юна леді, вчора його більше розхвилювали, ніж заспокоїли. Поляна розсміялася. Це не я, повірте мені, не я, це все через тітоньку Полі. Лікар рвучко повернувся до неї. Через твою тітку? вихопилася в нього. Поляна аж підстрибнула на сидінні від щастя. Так, це настільки хвилююче й мило, просто як у книжці, уявляєте? Зараз вам усе розповім, раптом зважилася вона. Він просив мене не говорити нікому, але гадаю, вам можна. Він казав не говорити про це їй. Їй? Так, тітці полі. Він сам краще їй усе пояснить, ніж це робила б я. Адже то коханці, коханці? Коли лікар вимовив це слово, коні різко рвонули вперед, ніби він смикнув вішки. Так, щасливо підтвердила Полянна, це частина цієї історії. Я нічого не знала, доки Ненсі мені не розповіла. Вона казала, що колись тітка полі мала коханого, але вони посварилися. Спочатку вона не знала, хто це, але ми все з'ясували цей чоловік, містер Джон Пендлтон. Лікареві відлягло, рука з віжками впала йому на коліна. О, ні, я про це не знав, тихо промимрив він. Полянна поспішала, Кабріолет наближався до садиби Гаррінгтонів. Ви знаєте, я така рада, все складається чудово. Містер Пендлтон запропонував мені переїхати жити до нього. Але ж я не можу лишити тітоньку Полі, яка весь цей час добре ставилася до мене. Тоді він розповів мені про жіночу руку й серце, яку стільки років мріє бачити у своєму домі, якби ви знали, як я за них рада. Адже він її перепросить, вони помиряться, і ми з тітонькою Полі переїдемо до нього або він переїде до нас. Звичайно, тітонька Полі досі ні про що не здогадується, і ми не усе владнали. Отож він і схотів мене сьогодні побачити. Лікар раптом випростався, на губах заграла дивна усмішка. Що ж, Поліанно, тепер я, здається, розумію, чому містеру Пендлтону захотілося тебе побачити, кивнув він, зупиняючи коня біля дверей. Ой, дивіться, тітонька Полі у вікні, вигукнула Поліанна, але замить додала. Ні, здається, це не вона. Я була переконана, що бачила саме її. Ні, зараз її там нема, сказав лікар. Усмішка раптово зникла з губів. Поліанна помітила, що Джон Пендлтон дуже нервував, чекаючи на неї. Поліанно, почав він, цілу ніч я намагався відгадати, що ти мала на увазі вчора. Про те, що я багато років мріяв про руку і серце твоєї тітоньки Полі. Що ти хотіла цим сказати? Ну, як же? Ви ж колись були закохані, і я вчора так зраділа, що ви зберегли свої почуття. Закохані? Твоя тітка і я? Почувши в голосі чоловіка непідробне здивування, Поляна палко додала. Ну як же, містер Пендлтон? Ненці мені про все розповіла. Чоловік нервово хихикнув. Справді, і все ж боюся, що твоя ненці глибоко помиляється. Ви? Ви не були закохані? В очах поляни з'явився розпач. Ніколи. Отже у вас все не так, як у книжці? Відповіді не було. Містер Пендлтон біля вікна задивився вдалечінь. Боже, а все так блискуче складалося, ледь не плакала Полянна. Я була б така рада переїхати разом із тітонькою Полі. А тепер ти не переїдеш, не повертаючи голови, запитав чоловік. Звичайно ж, ні. Я ж тітчина дитина. Чоловік круто повернувся. До того, як стати тітчиною, ти була маминою, і це про руку і серце твоєї мами я мріяв багато років тому. Моєї мами? Так. Я не хотів тобі про це говорити, хоча, зрештою, це й на краще, що тепер ти все знаєш. Обличчя Джона Пендлтона поволі зблідло. Він говорив через силу. У Поліанни перелякані очі були широко розплющені, губи розтулилися, а сама вона втупилася в нього. Я любив твою маму, але вона мене не любила. А потім вона поїхала з ним, з твоїм батьком. Лише тоді я зрозумів, як багато вона для мене важила. А мені ж іще шістдесят не переступило, і ось одного дня в моєму житті з'являється маленька дівчинка. Схожа на ті призматичні підвізки, які тобі так подобаються, і вона затанцювала вогниками в моєму житті, і осяяла мій похмурий старий світ пурпуровими, золотими, яскраво червоними іскрами свого щастя. Коли я з'ясував, хто ти така, я спочатку не хотів тебе бачити. Я не хотів згадувати про твою маму, але ти сама бачиш, що з цього вийшло. Мені кортіло тебе бачити. А тепер я хочу бачити тебе завжди. Може, зараз ти згодишся переїхати до мене? Але, містер Пендлтон, я. А як же тітонька Полі? На очі їй набігли сльози. Чоловік зробив нетерплячий порох. А про мене тобі байдуже як я зможу тепер радіти життю, коли тебе не буде поряд? Зрозумій же, Поліанно, що лише з твоєю появою я прокинувся для життя. Якби ти була моєю дитиною, я став би щасливим. І я б намагався зробити тебе щасливою. Я ні в чому тобі не відмовлятиму. Я віддам тобі усі гроші до останнього цента, щоб ти була щаслива. Поліанна була вражена. Ні, містера Пендлтон, я не дозволила б витратити все на мене адже ви збирали кошти для поган». Обличчя чоловіка набігло кров'ю. Він хотів щось заперечити, але Поліанна ще не закінчила. Крім того, майновиті люди можуть радіти й без мене. Ви стільком людям уже принесли радість, що не можете самі не радіти, взяти хоча б ваші підвізки, які ви подарували місіс снову і мені, або золоту монетку Ненсі на день народження. Але то все пусте, втрутився містер Пендлтон. Обличчя його пашіло, та й нема дива. Джона Пендлтона колись знали не за подарунки. Це нісенітниця, та й небагато того було, і все лише завдяки тобі. Ти дарувала, а не я, саме ти, повторив він, попри її протести. І це ще більше доводить, що ти мені потрібна, дівчинку. І в його голосі забриніло ніжне благання якщо я коли-небудь ще гратиму в твою гру в радість, Поліанно, то лише за умови, що ти переїдеш і гратимешся разом зі мною. Чоло дівчинки спохмурніло. Тітонька Полі була така люб'язна до мене, почала вона, але чоловік різко обірвав її. На обличчя повернувся давній вираз роздратування. Так довго нетерпіння було частиною його єства, що тепер побороти його було нелегко. Звичайно, вона була люб'язною, але мені ти потрібна набагато більше, не вгавав він. Ні, містер Пендлтон, я знаю, вона рада, що я. Рада. обірвав її чоловік, остаточно втрачаючи терпець. Та я ладен битись на лад, що міс Полі ніколи не знала, що таке радість. Вона виконує обов'язок, та й годі, вона вельми обов'язкова жінка. Колись мені цей обов'язок дався взнаки. Звичайно, останні 15-20 років ми були далеко не найкращими друзями. Але я знаю її, усі її знають, і вона не така людина, Полянно, вона не знає, як радіти. Спитай но ну, лишені її про переїзд. Нехай вона не дозволить. Ой, дитино, дитино, якби ти знала, як ти мені потрібна, уривно мовив він. Полянна підвелася і скрушно зітхнула. Гаразд, я запитаюся в неї, замислено мовила вона. Звичайно, я не хочу сказати, що мені не хочеться жити тут з вами, містере Пендлтон, але вона не завершила речення. На мить запанувала тиша. Подумавши, Полянна додала І все ж я рада, що вчора нічого їй не розповіла. Я ж так сподівалася, що вона вам теж потрібна. Джон Пендлтон сумно всміхнувся. Так, Полянно, це справді дуже добре, що ти їй нічого не сказала, я нікому нічого не говорила, тільки лікарю, але він не рахується. Лікарю? вигукнув містер Пендлтон, різко повертаючись до неї. Ні, тільки не лікарю Чилтону. Так, коли він сьогодні приїхав передати, що ви хочете мене бачити. Це ж треба, пробурмотів містер Пендлтон, безсило опускаючись у крісло. Тоді раптом випростався і зацікавлено запитав Ну, і що тобі відповів лікар Чилтон? Поляна замислилася. Вже й не пригадаю, нічого особливого. Стривайте, він сказав, що тепер він розуміє, чому вам так терміново заманулося мене бачити. Справді, так і сказав? перепитав Джон Пендлтон і раптом засміявся. Небо швидко затяглося грузовими хмарами. На півдорозі додому вона перестріла Ненсі з парасолькою, але наразі трохи розхмарилося і назливо не виглядало. Здається, хмари полинули на північ, повідомила Ненсі, прискіпливо вдивляючись у небо. Я так і думала, але місь Полі наполягала, щоб я бігла тобі назустріч з оцим. Вона дуже хвилювалася за тебе. Хвилювалася? замислено спитала Поліанна. І собі вдивляючись у Хмари. Ненці чмихнула. Здається, ви не дочули, що я вам сказала, ображено кинула вона. Я кажу, що ваша тітонька хвилюється за вас. О, зітхнула Поляна, пригадавши раптом запитання, яке вона мусила задати своїй тітоньці. Пробачте, я не хотіла її лякати. А я рада, несподівано заявила Ненці. «Їй-їй!» Поляна витріщилася на дівчину. Ви раді? Що тітонька Поля злякалася через мене? Ненсі, це ж не гра. Як можна радіти з такого, заперечила вона. А я зовсім і не граюся, відказала Ненсі, і не збиралась. Ви, певно, навіть не усвідомлюєте. Це ж означає, що міс Полі хвилюється за вас. Ну, чому ж хвилюватися? Це значить, почуватися неспокійно, жахливо, твердила Поляна. Що ж ще це може означати? Ненсі гордо підняла голову. Я вам скажу, що це означає. Це означає, що у неї нарешті з'явилися нормальні людські почуття, як у всіх людей. Вона не просто виконує свій обов'язок, як це було досі. Ну, чому Ненсі? спробувала заперечити спантеличина Наполіанна. Тітонька Полі завжди виконує свій обов'язок. Вона вельми обов'язкова жінка. Поліанна мимоволі повторила слова. Які півгодини тому почула від Джона Пендлтона. Ненсі пирснула від сміху. Що ж, ваша правда, саме такою вона й була донедавна. Але відколи ви з'явилися тут, вона дуже змінилася. Обличчя Поліани перемінилося, брови збіглися на перенісці. Слухайте, Ненсі, а можна вас про щось запитати? зітхнула вона. Як ви гадаєте, тітинці Полі подобається, що я живу в неї? Може, їй байдуже, якщо я житиму деінде. Ненсі зиркнула на зосереджене обличчя дівчинки. Вона давно чекала на це запитання і боялася його. Вона не знала, чи зможе відверто відповісти на нього, щоб не завдати дитині болю. Але зараз усе змінилося, і те, що міс Полі послала Ненсі з парасолькою на зустріч поляні, дозволило спокійно зустріти це питання. Тепер вона була переконана, що зможе нарешті з чистим сумлінням заспокоїти серденько малої, що так прагло любові. Чи подобається їй, що ви тут, чи дозволить вам жити деінде? обурено вигукнула вона. Та ви геть не чуєте, що я вам торочу. Хіба вона не послала мене стрімголов вам назустріч, ледь помітила хмарку на небі? Хіба вона не наказала перетягти всі ваші речі з горища в кімнатку поверхом нижче? Яка вам так сподобалася? Та ви лише пригадайте, міс Полянно, як вона спочатку з пересердя Ненсі закашлялася, збагнувши, що зайшла надто далеко. Зрештою, не моє мелеце, задихано торохтіла вона, але це лише натяк на те, як вона через вас подобрішала і пом'якшала, взяти хоча б собаку чи кота і те, як вона зі мною розмовляє. Міс, Поліанно, не варто й казати, як вона сумуватиме без вас, запально завершила Ненсі, щоб приховати небезпечну обмовку, якої вона припустилася. Але вона не була готова до раптової радості, що осяяла обличчя Полянни. Ой, Ненсі, я така рада, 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 якби ви тільки знали, яка я рада, що потрібна тітонці Полі. Ну, як я можу покинути її тепер, міркувала Поліанна. Піднімаючись сходами своєї кімнати. Я завжди знала, що хочу жити разом з тіткою Полі, але не розуміла, наскільки я воліла, щоб вона хотіла того самого. Тепер перед Поліанною стояло непросте завдання пояснити все Джону Пендлтону, і їй це муляло. Їй дуже подобався Джон Пендлтон, і вона його жаліла, бо він і сам мав до себе жаль. Їй було шкода, що довге самотнє життя зробило його нещасним. Особливо засмучувало те, що це все сталося. Та захаращеним столом і її маленьке серденько стискалося від болю. Поляна мріяла про те, щоб десь знайшовся хтось, хто, і тут вона схопилася на рівні ноги. І радісно скрикнула від того, що спало їй на думку. За першої ж нагоди вона побігла на пагорб до будинку містера Пендлтона. Аж ось вона вже сиділа у великій напівтемній бібліотеці поруч із Джоном Пендлтоном, який поклав тонкі довгі руки на бильце свого фотелю, а біля його ніг примостився песик. Ну що, Поліанно, ти згодна гратися зі мною у свою гру в радість до кінця мого життя? м'яко запитав чоловік. Так, звичайно, вигукнула Полянна. Ви знаєте, я придумала для вас прекрасну річ, і ви навіть не уявляєте собі. Ми гратимемося разом? перепитав чоловік, і кутики губів затремтіли від хвилювання. Так, тобто ні, але. Полянно, ти ж не хочеш сказати ні? запитав він схвильовано. Містер Пендлтон, я мушу. Розумієте, тітонька Полі, вона не дозволила тобі переїхати? Я. я не питалася в неї, затиналася бідолашна дівчинка. Полянно. дівчинка відвела погляд. Вона досі не бачила свого друга таким ображеним і зболеним, «Ти навіть не запиталася в неї. Я не змогла, сер, справді, вибувкала Полянна. Розумієте, я все знала, не питаючи в неї. Я потрібна тітоньці полі, і тому хочу лишитися в неї, сміливо визнала вона, або ви тільки знали, яка вона добра була до мене, і ви знаєте, мені здається, вона вже починає радіти багатьом речам. Такого раніше не було. Ви самі казали. Містер Пендлтон, я просто не можу лишити тітоньку полі, особливо зараз, запала мовчанка. Тишу порушувало лише потріскування дров, що горіли в каміні. Нарешті чоловік сказав. Що ж, Полянно, я тебе розумію. Ти не можеш лишити її зараз, сказав він. Більше я не проситиму. Останні слова він промовив зовсім тихо, та Полянна розчула. Але ж я ще не закінчила, не здавалася Полянна. Я придумала просто чудовий вихід із ситуації. Ви навіть не здогадуєтеся, який. Мені більше нічого не треба, Полянно. А от і треба. Ви ж самі казали. Ви говорили, що лише жіноча рука і серце або присутність дитини можуть перетворити будинок на затишну домівку. Ось я й хочу запропонувати вам таку присутність не себе, а когось іншого. Але я не хочу нікого крім тебе, запротестував обурений чоловік. Погодитеся, коли познайомитеся з ним. Ви ж такий добрий і турботливий. Згадайте про підвізки, золоту монетку, гроші для язичників. Поліанно, у містера Пендлтона увірвався терпець, давай раз і назавжди покінчимо з цією дурницею. Я стільки разів намагався пояснити, що не заощаджував гроші для поган, ніколи нічого їм не посилав, отак. Він горто підняв підборіддя і зібрався протистояти жалю і розчаруванню в очах Поліанни. Але, на превелике здивування, він не помітив у її очах ні того, ні іншого. Навпаки. Очі дівчинки сяяли щастям. Ой-ой, ой я така рада, аж заплескала вона в долоні. Ні, не подумайте, виправилася вона, заширівшись. Я не хотіла сказати, що мені не шкода погано. Але наразі я рада, що вам не потрібні індійські хлопчики, бо всі інші хочуть лише їх. Тому я рада, що ви можете взяти до себе Джиммі Біна. Взяти кого? Джиммі біна. От вам і буде присутність дитини. І він цьому зрадіє. Минулого тижня довелося сказати йому, що навіть моя жіноча допомога на заході не візьме його. Він дуже засмутився, але тепер, коли я скажу йому про вас, він буде такий радий. Він зрадіє? А я ні, рішуче вигукнув чоловік. Полянно, це безглуздя. Ви хочете сказати, що не візьмете його до себе? Саме це я і хочу сказати. Але це була б така чудова присутність дитини. Мовила Поліанна. Вона ледь не плакала, і вам не було б самотньо, коли Джеймі поряд. Не сумніваюсь, почав містер Пендлтон, але краще самотність. І тут, уперше за кілька тижнів, Поліанна